Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 83-й день боротьби українського народу проти російської навали. Та ми продовжуємо крокувати до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Поранений мандрівник. 14-річний Ростислав, який потрапив під ворожий обстріл на Донеччині, втік з лікарні у Дніпрі. Що з цього вийшло і як дитина почувається зараз? Війна війною, а посівна – за розкладом. На Дніпропетровщині другий етап сівби. Після ранніх зернових фермери кидають у землю насіння соняшника. Новий дизайн. «Укрпошта» випустить марку, присвячену перемозі України на Євробаченні 2022. Дерево життя. 25 червоних дубів висадили у Дніпровському сквері металургів. Про це та інше більш детально. Тримаємо фронт у тилу і разом наближаємо нашу перемогу. На Дніпропетровщині ситуація стабільна. Російських окупантів та техніки ворога на території регіону немає, повідомляють у штабі оборони області. Підприємства критичної інфраструктури працюють у штатному режимі, тож у помешканнях жителів є вода та світло. У магазинах є продукти, а в аптеках – ліки. Ситуація з пальним на АЗС в області непроста, але все вирішиться в найближчі 10 днів. Зараз уряд максимально спрощує дозвільні процедури для проходження транспорту з пальним через українську митницю та відпрацьовує логістику постачання бензину, газу та дизпалива до різних регіонів України. Щодо ситуації у громадах, які межують із зоною активних бойових дій, їхні кордони під захистом. Територія Криворізького району і прикордонна територія та лінія фронту, на якій знаходяться наші Збройні Сили України, повністю контролюються нашими військовими. Ситуація в районі повністю контролюється Криворізькою районною військовою адміністрацією. Все добре, працюємо, виконуємо свої повсякденні завдання та бойові розпорядження. Осколок снаряду пробив йому плече і зупинився у грудній клітині. 14-річний Ростислав з Донеччини потрапив під ворожий обстріл, коли російські окупанти гатили по його рідному селу. З-під обстрілів хлопчика забрали військові. Першу допомогу надали йому у лікарні Краматорська. Але поранення було важким, тому дитину доправили до Дніпра. От тільки малий без родичів довго в лікарні не всидів. Без грошей та документів вирішив пішки повернутися до матері, братів і сестер. Що з цього вийшло і як дитина почувається зараз? Дивіться в наступному сюжеті. Ростислав згадує день, коли потрапив під ворожий обстріл. Каже, забути таке складно. Хоч про подібне у свої 14-ті подумати не міг. Того дня зі спокійною душею гуляв центром рідного села. Коли ж раптом... Метра на 2-3 від мене прилетіло. Сперва свіст над головою був. Потім мені, коли прилетіло, я подумав, що волною толкнула, просто оглушила на праве ухо. Это потом уже, когда мой приехал, это увидел, что дырка в плече. Потом мама поехала до отца, вот, он вызвал военных. Они приехали на скорой помощи вместе с полицией. Відтак наші військові допомогли хлопчику дістатися до лікарні у Краматорську. Тут йому надали першу допомогу. Однак потім підлітка доправили до Дніпра через тяжке поранення. Сюди от влетіло. От. А ось здесь вот он сейчас сидит. Осколок не доставали, потому что он сидит слишком глубоко, на 4 сантиметра под кожей, вот, в грудной клетке. Поэтому доставать они его не доставали, потому что, ну, я так думаю, чтобы ничего там не повредить. От сказали, якщо гноїтельного процесу не буде, тоді не будуть доставати. Зараз осколок у своєму тілі Ростислав не відчуває, тож тільки-но полегшало, сидіти в лікарні не зміг. Без грошей та документів пішки вирішив повернутися на Донеччину, до матері та менших братів і сестер. Так ішов приблизно 10 кілометрів, поки його не помітив небайдужий чоловік. Він і зателефонував у поліцію. Поспілкувалися з заявником. Познайомились з Ростиком. Лишитися у Дніпрі поліціянти вмовляли хлопця з годину. І він не лише дослухався до їхніх порад, а й став для правоохоронців другом. Поспілкувались, знайшли для нього слова підтримки, переконали його, що необхідності нема тікати, бо лікування тривале і має бути під наглядом лікарів. Повернули його назад сюди, попав у надійні руки. Тому одного його тут ніхто не залишить, ювенальна превенція з ним також працює. Все, що йому необхідно, в чомусь є необхідність, він всім забезпечено.
правоохоронці разом із волонтерами знайшли хлопчику одяг та телефон. Ростислав вже й поспілкувався з мамою. Каже, у неї все добре. А сам проходитиме реабілітацію та переглядатиме аніме, щоб у майбутньому й самому створити подібний мультик. І обов'язково з хеппі-ендом. От я недавно смотрел вот одно аніме, а от мені концовка взагалі не понравилась. Поэтому я решил, що... Пойду на анімацію. А щоб робити аніме такі, які подобаються всім. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Сівба в самому розпалі. На Дніпропетровщині другий етап посівної. Після ранніх зернових фермери сіють соняшник. Робота кипить і на підприємствах Асоціації аграріїв Придніпров'я. В усіх районах Дніпропетровщини ще восени 2021 року засіяли озимі культури – пшеницю, ріпак, ячмінь. Зараз сіють соняшник, гречку та кукурудзу. Сьогодні посівна – то другий фронт, кажуть в Асоціації аграріїв Придніпров'я. Як попри війну працюють фермери та на який врожай розраховують – далі у сюжеті. Війна війною, а їхнє завдання – забезпечити врожаєм країну. Це головне завдання Асоціації аграріїв Придніпров'я. У ній сьогодні майже сотня фермерських підприємств Дніпропетровщини. Її заснували задля підтримки фермерських господарств, яким самостійно складно розвивати бізнес. Агрокогорта позиціонує себе як гарант захисту та взаємовигідної співпраці. Асоціація аграріїв Придніпров'я – це більш ніж 80 агропідприємств. За 2021-й засіяли майже 60 тисяч гектарів пшениці, ріпаку та ячменю. У 2022-му – акцент на соняшнику та гречці. Голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Іванович Старишко проїхався декількома полями Дніпровського району. Він перевірив, як у фермерів-членів асоціації триває посівна соняшника під час війни. Ребята, стараются, мы им помогаем в этом. Есть трудности на сегодняшний день в некоторых моментах, например, там в солярке, в удобрениях есть. Ну, ассоциация по возможности всем фермерам, которые входят в нее, мы стараемся помогать. Что касается подсолнуха, подсолнух начали сеять 2 мая 2022 года. Ну, уборка, соответственно, буде подсолнуха где-то в начале сентября. Усім членам агропідприємствам асоціація допомагає розвиватися. А ще будь-який фермер, який входить до асоціації, може розраховувати на широкий спектр послуг – від юридичних до охоронних. Фермери можуть скористатися програмами кредитування, сформувати вигідні ціни на зерно та добрива. Засіває поля зерном соняшника підприємство «Агропартнер 2017». У машину разом із насінням засипають і добриво. Це є наш соняшник, він імпортний, оброблений хімією. Він просипається в таких розпорядках, в рядках і виростає дуже великий соняшник. І дає нам великий урожай. Засновники асоціації наголошують, війна скоригувала посівну. Тож тепер у пришвидшених темпах досіють соняшник. Адже перед Дніпропетровщиною, як перед іншими областями, стоїть завдання – за можливості забезпечити врожаєм всю країну. Тож фермери з Асоціації аграріїв Придніпров'я працюють від вдосвіта до пізньої ночі. Висів контролюється сигналізацією. Це електроніка, тільки ручне вождіння і все. За день нормальної роботи трактор засіває до 40 гектар сімочки. Сімочки або кукурудзи, в залежності від культури. До асоціації можуть долучитися фермери, які не стоять на місці і воліють розвивати агробізнес Дніпропетровщини. Асоціація аграріїв Придніпров'я показує й торішню озиму пшеницю. Осінню, в сентябрі місяці, была здесь посеяна пшеница, и вот во время войны ее удобряли, ее опрыскивали. И через 2 месяца мы, ну то есть предприятие «Агропартнер 2017» будет убирать пшеницу, ну и соответственно все мы будем с хлебом, дай Бог.
Кипить робота ще на одному з підприємств асоціації у Дніпровському районі – «Хлібодар». У полі – розпилювач. Він обробляє небажаний бур'ян та знешкоджує падалицю в озимій пшениці. Це підготовчий етап перед посівом соняшника. Зрівняти з цим годом і з прошлим годом весною. Цей год у нас йде тяжелий. Зараз відбризкаємося тут, а за 80 кілометрів мені ще їхати, бризкати там. Тоді обратно сюди переїжджати. Тут побризкаємо. Може ще навіть за 100 отсюди кілометрів поїдемо бризкати. Хлібодар вже засіяв горох та кукурудзу. Однак робити прогнози по врожаю соняшника не беруться, адже все можуть змінити і війна, і погода. Минулому році зібрали пшеницю 6,5, соняшник 2,6, кукурудзу 15, горох 2 тонни закрили, ріпак 2,2, по-моєму, в круг. По цьому році прогнозувати складно, але будь-що може статися. Голова Асоціації аграріїв Придніпров'я Віталій Іванович Старишко зауважує, без ефективної роботи керівництва області та без мужньої оборони кордонів Дніпропетровщини нашими захисниками польові роботи були б під великим питанням. Хочеться подякувати від Асоціації аграріїв Придніпров'я, від себе особисто, наші Збройні сили України, благодаря їм, ми сьогодні маємо можливість сіяти, вирощувати хліб. Дуже дякуємо нашим керівникам Дніпропетровської області, місту, що сьогодні вони сплотилися і робимо ми одну справу. Йдемо до нашої перемоги. Для фермерів Асоціація аграріїв Придніпров'я – це захист як юридичний та фізичний, вигідні ціни на товари та послуги за спеціальними дисконтними програмами. А ще члени Асоціації можуть навчитися в найкращих спеціалістів галузі та об'єднатися для отримання вигідних умов. Вступити до неї може кожен, хто любить сільське господарство, легально веде бізнес та сплачує всі податки. І якщо засіюються аграрії під час війни, то збирати врожай сподіваються вже під мир. Мирним українським небом. Маргарита Садова, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий. 125 тисяч гривень на допомогу бізнесу. Такі гранти можуть отримати українські підприємства на порталі «Дія». Про це повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. На кругленьку суму можуть розраховувати виробництва, що зареєстровані не пізніше 31 грудня 2021 року в областях, які постраждали від збройної агресії Росії. Пріоритет – компаніям, які виробляють життєво необхідні товари або надають життєво необхідні послуги. Фінансують програму «Європейський Союз» та уряд Німеччини. Заявку на грант можна подати на порталі «Дія». Дедлайн – 7 червня. У новому місті з новою роботою. У Дніпрі 15 переселенців уже працюють в департаменті парків та рекреації. Тепер доглядають за територією та піклуються про насадження. Відтак зайняли місця тих, хто пішов боронити країну. Детальніше у сюжеті. Прихожу утром на роботу. Мой мастер дает мне наряд, и я выполняю свою работу. На данный момент я сейчас обрабатываю клумбу, потом буду поливать. Це Володимир. Півтора місяці тому він з дружиною евакуювався з Лисичанська, де тривають активні бойові дії. У рідному місті займався підприємництвом, однак довелося змінити не тільки місце проживання, а ще й роботу. Приїхав з жінкою. Днепр. Мы гуляли по парку. Здесь увидели, как два человека работают на территории. Они занимались покраской лавочек. Мы подошли и спросили, нет ли для нас вакансии. Зараз родина намагається відновити своє життя тут, у Дніпрі. Відтак, першим кроком до нового майбутнього стала робота в парку Придніпровський. Наразі там працюють 5 переселенців. Це і озеленення, це утримання газонів, утримання квіткових клумб, висадка дерев, полив дерев, обрізка дерев, обрізка кущів. Також ми акцентуємо увагу на Сосновий сквер по вулиці Автопарковій. Там треба і прибирати сміття, вивіз сміття, багато сухостою, тобто така робота. У
департаменті парків та рекреації кажуть, багато працівників пішли на захист нашої країни, тож їхні вакансії пропонують переселенцям. Відтак працевлаштувалися вже за 20 людей із Запорізької та Донецької областей. Ми звернулися до інспекції з працевлаштування при міській раді, де подали наші заявки на потреби в людських руках, робочих руках. Нам потрібні були електрики, нам потрібні були прибиральники території, садівники та інше. Заробітна плата складається з 7 до 8,5 тисяч гривень. Ну і плюс весь соціальний пакет. Аби працевлаштуватися озеленювачем, особливих навичок не потрібно. Головне – виконувати роботу на совість, бо парки – це візитівка міста, кажуть у департаменті. Дізнатися про актуальні вакансії можна на сайті Дніпровської міськради. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Подаруй дитині вишиванку. Мета цієї благодійної акції – створити настрій людям, які тікали світ за очі від війни. Детальніше про ініціативу «До дня вишиванки» у студії «Відкритого» розкаже координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі Анна Браткова. Вітаю, Анно. Добрий день. Розкажіть детальніше про благодійну акцію «Подаруй дитині вишиванку». Ми працюємо вже 80-й день і кожного дня бачимо велику кількість родин, жінок, дітей, які приходять для нас з метою отримати допомогу. Різну. Ми бачимо, що люди хочуть, і це нормальні речі, щось красиве, щось на пам'ять. Навіть кажуть, а можна щось на пам'ять про Дніпро, бо 100% це зараз наш дім. І ми вирішили зробити таку акцію і звертаємось до всіх дніпрян, тому що розуміємо, що 100% в кожному другому, третьому родинному будинку є вишиванка, з якою, наприклад, виросли дітки. А може, яка вже собі, знаєте, відпрацювала свою якусь долю в цій родині. Але це такі речі, які треба дарувати, які не можна випросити, які, ну я не знаю, напевно, що рідше продають. А якщо цей оберіг перейде в іншу родину і буде, може оберігати, може просто дарувати якийсь настрій українській дитині, українській мамі, я думаю, що це буде така дуже класна, спільна українська історія. Тому ми запропонували всім дніпрянам, які мають вдома вишиванку, принести їх до нас. Ми їх відпрасуємо, ми їх зробимо дуже красивими, ще красивішими, ніж вони були. Зробимо таку виставку, але це буде виставка, з якої можна собі вибрати вишиваночку, як коли прийдуть до нас в цей день, вбрати її і мати святковий настрій в цей день. Тож, дніпряни, якщо ви маєте вдома вишиванку, не забудьте принести її на Філософську 23 на цьому тижні. Ми працюємо з 10 години ранку до 16:30. Приносьте, залишайте, і потім ви побачите, як українці і україночки вдягли їх і відчули себе ще більше забезпеченими сьогодні цим настроєм і цією безпекою. Заплановані ще якісь заходи для переселенців саме у День вишиванки? Ну, звичайно, ми ж в будинку мистецтв. Це гостинний дім, який нас прийняв і всі дні з нами поруч на всіх процесах. Люди сьогодні переформатувались, роблять ту роботу, яку не робили раніше. І, звичайно, що до Дня вишиванки будинок мистецтв готує родзинки. Я не буду відкривати всі карти, але 100% хочу сказати про те, що буде виставка аутентичних вишиванок, які можна буде приміряти, зробити фотографію, з нами будуть фотографи, можна буде поспілкуватися з майстринами та майстрами і зрозуміти для себе, чому вишивають саме такі візерунки, не такі, які характерні для різних регіонів. Це буде просто красиво. Якщо ти не хочеш приміряти, то можеш просто подивитись і поринути в цю атмосферу свята. На які ще свята чекати найближчим часом? Звичайно, що День захисту дітей. Ми захищаємо їх і будемо захищати, особливо зараз. Це дуже важкий час для нашої країни. Ми будемо влаштовувати свято. Я думаю, що ми в цей день не будемо працювати як центр видачі гуманітарної допомоги. Ми будемо в цей день працювати для дітей. Ми будемо розмежувати активності по часу, щоб не було великого скупчення людей. Ми будемо пропонувати різне. Ми будемо працювати з різними сервісами, які торкаються дитячих проблем. Тому що День захисту дітей – це не тільки про цукерки. День захисту дітей – це про тих дітей, яким необхідна допомога. Це про тих дітей, яких необхідно побачити, і про послуги, про захист саме для дітей, які мають надавати держава, організації і дорослі люди.
Я знаю, що з початку війни Росії проти України ви надаєте гуманітарну допомогу жінкам та дітям-переселенцям. Як змінились потреби людей з лютого і по сьогодні? Ви знаєте, потреби не змінні. Потреби оперативного штабу завжди однакові. Люди потребують продуктів харчування. Дуже бракує на сьогодні засобів особистої гігієни, тому що, по-перше, вони потрібні, а по-друге, вони достатньо дорого коштують, будемо відверті. І це не першочергові витрати, які родина собі планує, але без цього часом неможливо навіть жити. Звичайно, це постільна білизна, це рушники, це спідня білизна для жінок та дітей, це шкарпетки, це якісь футболки, і це те, що потрібно постійно. І ми це постійно шукаємо. Ну і така оперативна потреба, про яку я просто кричу кожного дня, знаєте що, це книжки українською. Ви знаєте, ми бачимо, що дуже велика кількість людей хоче допомогти речами, які в них вдома є. Ми розуміємо, що більшість з цих людей хоче щось дуже хороше і дійсно може поділитися тільки цим. Ми зараз просимо цього не робити. По-перше, тому що їх досталь, їх багато. Речей в місті Дніпрі вже із гуманітарних вантажів і місцеві принесли, їх дуже багато. Тож ми їх зараз не потребуємо і ми просимо їх не приносити. А якщо вже приносити, то, будь ласка, нехай вони будуть дуже чисті. Нехай вони будуть попрасовані, нехай вони будуть такі, щоб ви самостійно хотіли їх вдягти, а не ті, що у вас десь завалялися, ви просто не знаєте, куди їх подіти. Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була координаторка Центру гуманітарної допомоги для жінок та дітей-переселенців у Дніпрі Анна Браткова. Говорили про благодійну акцію «Подаруй дитині вишиванку» та як до неї долучитися. «Укрпошта» випустить нову марку, присвячену перемозі України на Євробаченні 2022. Про це повідомив гендиректор Ігор Смілянський. Якою стане дизайн марки, поки невідомо, однак, можливо, це буде зображення рожевої панами вокаліста Калош Оркестра із закликом врятувати Маріуполь та Азовсталь. Коли марка побачить світ? Теж не повідомляють, але обіцяють зробити це якомога швидше. Нагадаємо, раніше «Укрпошта» випускала марки на честь інших українських переможців пісенного конкурсу – Руслани та Джамали. А ось пошта «С'єра-Ліоне», що у Західній Африці, вже випустила нові марки, присвячені нашій країні. На них українські рятувальники, які приборкують вогонь та евакуюють людей. На марках великими англійськими літерами красується підпис «Героїчні рятувальники України». Водночас у столиці України з'явиться жива марка. Це квіткове панно легендарної марки з російським кораблем. Озеленювачі тільки-но почали висаджувати рослини у відомий сюжет із військовим. Квіткова марка матиме розміри майже 14 на 4,5 метри. На клумбі незвичайної форми вже майорять бегонії, чорнобривці, колеуси. У Київзеленбуді зазначають, для тих, хто не встиг придбати друковану марку, буде нагода зробити пам'ятне селфі на фоні марки квіткової. Дерево життя висадили кухарі у Дніпрі. 25 червоних дубів зростатимуть у сквері металургів. Це місце запропонував департамент парків та рекреації. Фахівці переконані, саджанці трирічки приживуться і радуватимуть дніпрян та гостей міста. Зараз це маленькі деревця, проте вже за 10 років у сквері шумітимуть могутні та високі дуби. Ініціатори акції розповідають, поєднали приємне з корисним. І Дніпро озеленили, і від думок поганих відволіклись. Це дуже таке сакральне дерево для українців. Воно є оберегом і символом витривалості, мужності, могутності. Тому ми вважаємо, що дуже доцільно саме в цій локації було висадити саме ці дерева. Оскільки, коли дерева будуть дорослі, вони мають широку крону і будуть створювати тінь і затишок влітку, а восени ці дерева мають червоні листя і будуть додавати різнобарв'я в парку. Дерево – це символ победы. Для мене дерево – це символ жизни. Тим більше вибрали ми не просто так красний дуб. Этот дуб, дай Бог, щоб все прижилось, буде рости 400 лет. Його хватить і нашим внукам, і нашим правнукам. І я дуже хочу, щоб наші правнуки приходили сюди і розуміли, що вот ці вот дуби, коли-то висадили їх бабушки, прабабушки, дедушки і прадедушки. Вот. А ініціатива чисто по-человечески. Знаєте, от ми зараз дуже рідко бачимося, тільки созванюємося. От зараз хоча б обсудимо буквально там 2-3 слова нашої професіональної діяльності, ну і благое діло. Одруження не врац.
У Дніпрі побратися відтепер можна і в міськраді. Першими це зробили Богдан Алмазов та Олена Грось. Кажуть, дізналися про послугу від друзів і вирішили скористатися. Події в країні навпаки підштовхнули, зізнаються молодята. Зазначимо, окрім шлюбу, у міськраді також реєструють народження та оформлюють документи про смерть. Зробити це можна на вулиці Воскресенська, 9, у ЦНАП Лівобережний на проспекті Слобожанському, 31Д та Правобережний на вулиці Марії Кюрі, 5. Ваш перший сімейний документ – свідоцтво про шлюб. І вітаю вас з народженням вашої молодої сім'ї. Україна, перемога, діти. У Дніпрі триває міжнародний конкурс дитячого малюнку. Організатори – програма «Культурна столиця», Музей українського живопису та Департамент гумполітики міськради. Наразі до конкурсу долучились вже понад 70 художників із Дніпропетровщини від 4 до 18 років. Загалом з різних куточків країни маленькі митці вже надіслали 150 робіт. Конкурс у 3 етапи. Зараз журі оцінює роботи першого етапу у 3 вікових категоріях. Другий і третій етапи за аналогічним принципом. Потім визначать володарів гран-прі. Їх планують заохотити професійними графічними планшетами. Серед членів журі відомі художники, галеристи, дизайнери і колекціонери з України, Португалії, Німеччини, Болгарії, Польщі та Аргентини. Цифрові версії кращих малюнків продадуть на аукціоні. Отримані гроші спрямують на підтримку ЗСУ. Долучитися до проєкту та проголосувати за учасників можна у Facebook Музею українського живопису. Цей конкурс має на меті привернути увагу всієї спільноти міжнародної до війни в Україні, а також проілюструвати дитячу творчість, бачення дітей нашого сьогодення і війни, яка проходить в Україні. Повернутися додому, бути найщасливішою та поїхати мандрувати Україною. Такі побажання написані на стікерах в одному з ТРЦ Дніпра. Таку собі стіну мрій створили, аби кожен українець на згадку для себе та як послання до Всесвіту зміг залишити власні мрії та обіцянки. Ми безперечно віримо в нашу перемогу, і коли настане той самий день після війни, ми нарешті втілимо в життя свої відкладені мрії. Тож продовжуємо втілювати в реальність нашу найголовнішу мрію про перемогу над ворогом. Віримо в себе, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!